Дякуючи небайдужим прихильникам програми, які знають технічну англійську, вже понад 20 випусків мають субтитри. Але архів техніки війни ще доволі великий. Якщо маєте бажання допомогти нам з перекладом на волонтерських засадах, пишіть у Facebook чи на цю електронну адресу. З цього випуску ви дізнаєтесь, що може українська роботизована платформа «Ласка», як наш літній однострій проявив себе в пісках Сахари, хто створив новий пістолетний прицільний пристрій, скільки коштуватиме китайський винищувач J-31, та де на планеті залишились цвинтарі військових човнів. Рік тому ми розповідали вам про самозарядну гвинтівку Z-15 від українського виробника «Зброяр». Тож зараз черга за його високоточними зразками Z-10 та Z-008. Їх вже активно опановують вітчизняні снайпери і навіть застосовують в районі антитерористичної операції. Що це за зброя та як її оцінюють фахівці, розкаже Олексій Чубашев. Нещодавно в мережі з'явилося відео, в якому з десяток стволів зброяра юзають в одному з навчальних центрів Збройних сил України. Нам дозволили відзняти ексклюзивні кадри за умови, що підрозділ та місце його дислокації залишаться таємницею. Ця гвинтівка вироблена в Україні, гвинтівка «Зброяр» Z10. Фактично виробляється як мисливська зброя, але фактично вона нічим не відрізняється від гвинтівок марксманів багатьох армій світу. Так звані марксмени – це радше влучні стрільці, аніж повноцінні снайпери. Їхнє головне завдання – підтримка групи на дистанціях, де карабіни та кулемети не дістають. Тут не ідеальна кучність, не така, яку ми можемо досягти там на болтовій Z-008, але порівнюючи з СГД і навіть порівнюючи з західними аналогами, які стоять там на озброєнні, вона більш точна. Група із трьох вистрілів по краям пробоїн не перевищає 3 см. Це її технічна кучність, заявлена производителем. Для порівняння, да, технічна кучність СВД, яка заявлена, составляє порядка 5-7 см. Лінійка гвинтівок для високоточної стрільби від компанії представлена двома зразками в 308-му калібрі. Це щойно показана вам Z-10 та болтова Z-008. Саме завдяки відсутності зворотнього руху затвору так звані болтові гвинтівки мають надзвичайно високу кучність і найчастіше використовуються саме поліцейськими снайперами. Z-008 – нарізна болтова мисливська гвинтівка, що випускається у 308-му калібрі із заявленою кучністю 0,5 кутової хвилини та прицільною дальністю до 1000 метрів. Ствольна коробка фрезована з алюмінієвого сплаву. Стандартна версія «вісімки» зі стволом 510 мм важить 4 кг та має довжину 1050 мм. Є модифікації стволами 610 та 660 мм. До речі, з глибоко модернізованими «вісімками» снайпери Нацгвардії вибороли перемогу на міжнародних змаганнях в Угорщині. Проте й снайпери АТО не гребують ними. До кілометра можна працювати з нею, точність дозволяє при правильному розрахунку вітру і погодних умовах. Нету погрешності, які створюють по автоматичному оружию. Качественний матчовий ствол, який дає кучність порядка 0,3 угловой минути. Однак для роботи марксмена ідеальною є саме напівавтоматична, на кшталт цієї. Вона зібрана на столичному зброєру і де-юре є мисливським карабіном. Z-10 – напівавтоматичний нарізний мисливський карабін. Випускається в 308-му калібрі із заявленою кучністю до однієї кутової хвилини. Прицільна дальність пострілу 500-800 метрів. Ствольна коробка фрезована з алюмінієвого сплаву. Комплектується матчевими стволами з відповідною довжиною гвинтівки до 1045 мм. Бара Z-10 коливається від 3,8 до 5 кг в залежності від комплектації. Передо мною зараз знаходиться винтовка Z-10. В основі лежить достатньо популярна і хорошо зарекомендована давшая себя уже в мире платформа винтовки R10, которая была разработана в середине 20 века. И с тех пор она уже прошла огромный путь, хорошо себя зарекомендовала в разных применениях и в том числе на гражданском рынке. Саме надійність і висока модульність R-платформи забезпечили її популярність серед вибагливих стрільців у всьому світі. Можливість встановити максимально підходящий приклад, руків'я чи приціл гарантують комфорт використання і якісну вкладку для влучної стрільби. Ще один плюс – ергономіка. Запобіжник, для прикладу, знаходиться під великим пальцем стріляючої руки. Кнопка збросу магазина, ви можете заметити, що от вона знаходиться здесь. А кнопка спуску ствольної затримки керується іншою рукою.
Аби виконати неповне розбирання Z10, потрібно видавити два штифти. Повністю вони не виймаються, тож і не губляться. Після розбирання маємо чотири частини – верхня і нижня рама ствольної коробки, руків'я зведення і затворна рама з затвором. Збирати у зворотньому порядку так само просто. Це вже третя генерація Z10, що має кілька версій. Ця тактична. Винтовка Z10 самой легкой модификации с 16-дюймовым стволом является достаточно легким оружием, весом всего лишь порядка 3,7 кг. И мы ее рекомендуем для приобретения стрелкам, которые хотят купить себе тактическое оружие, которое обладает достаточно мощным боеприпасом. Варто наголосити, якщо Z10 радше копія американської R10, то Z008 – суто українська розробка. Вона сумісна з усіма наявними на ринку комплектуючими для R-платформи, має індикатор заряджання та розбирається на дві частини для зручності обслуговування. Майже всі комплектуючі зброяр виготовляє на власному виробництві. Заготовки стволів ми закуповуємо за кордоном, бо в Україні, на жаль, немає виробництва. А вже потім надаємо їм необхідний контур, нарізаємо самі патронник, різьби. Також закуповуємо фурнітуру пластикову. Це приклади, це рукоятки, там, труби прикладів. А от все інше, сівки, ствольні коробки, затворні групи, ударно-спускові механізми – це вже власне виробництво. Серед основних матеріалів – алюмінієві сплави та сталь. Окрім власне зброї та її частин, підприємство виготовляє кронштейни під оптику, глушники і ще деякі дрібнички. А нещодавно долучилися й до розробки снайперського комплексу з чохлом та підсумками. Продукція проходить випробування і в морозильних камерах, де вона заморожується до мінус 50 градусів по Цельсію. Перебувають у пилових, дощових камерах, нагрівають. Такі випробування проводимо в перешир для того, щоб самі бути впевненими, що от вона не підведе. Гвинтівки Z10 та Z008 – гордість українського зброярства. І це чудово розуміє ворог, коли вони починають говорити на Донбасі. Український уряд затвердив основні напрямки розвитку озброєння та військової техніки на довгостроковий період. Зокрема, там йдеться про розробку тактичних літаків рівня 4+, а також бойових лазерних систем, залучення техніки з гібридними двигунами та заміна радянських засобів зв'язку. Цим починаємо інформаційну добірку за тиждень. Харківські п'ятикурсники здійснили перші вильоти на спарках – Су-27УБ, Міг-29УБ та Су-25УБ. Після практики кожен випускник матиме близько 240 годин нальоту, хоча до самостійних польотів ще не дійшло. Водночас на Львівщині кожедубівці опановують вертольоти Мі-8. Пілотувати двомісний АК-1-3 та Мі-2 вони навчилися ще в університеті. Навчальний катер ВМС України «Чигирин» вперше за 17 років вийшов у море. За останні 3 місяці в ньому замінили двигун, паливну систему, засоби зв'язку на 3,5 мільйони гривень. Скоро 28 курсантів відвідують на ньому порти Румунії та Болгарії. А на київському заводі здійснили технічний спуск на воду катера «Гюрза-М» з номером Ю-179. Вперше за роки незалежності реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» відпрацювали з поромної переправи. Новації запровадили в рамках тактичних навчань 95-ї окремої бригади ВДВ під час форсування Дніпра. Таким чином, взвод реактивної артилерії зупинив висування умовного ворога на заздалегідь підготовлені рубежі. «Богдан Моторс» пропонує армії багатоцільову повнопривідну вантажівку «Богдан КМ-450» на базі «Кія». Машина оснащена 373-сильним дизелем, має вантажопідйомність 2,5 тонни. А українські рятувальники підписують з компанією «Пожмашина» договір на постачання 130 пожежно-рятувальних авто вартістю понад 600 мільйонів гривень. Запорізька компанія розробила наземно-бойову роботизовану платформу «Ласка». Це автоматизована турель встановленим 7,62-мм кулеметом «Калашникова». Пропонується в двох варіантах на шасі 19-сильного квадроциклу. Маса платформи – 310 кг, максимальна швидкість – 80 км на годину, запас ходу – 100 км. Штатне літнє спорядження Збройних сил України випробували у пустелі Сахара. Панама, бойова сорочка, штани, чоботи досить достойно проявили себе на 60-градусній спеці. А український шолом «Каска-1М» від «Темп 3000» успішно пройшла випробування у німецькій балістичній лабораторії «Тейджин Творон» за натовським стандартом 2920.
Американець Майк Менсфілд розробив і запатентував новий пістолетний прицільний пристрій. Суть ідеї така. Чотири півколи при вірному прицілюванні мають сформувати два кола. Новатор витратив на реалізацію 4 роки та 12 тисяч доларів. А канадський снайпер у Іраку встановив рекорд, вбивши бойовика «Іділ» на відстані 3540 метрів з гвинтівки «Макмілан Так-50». У наступні 5 років американська армія отримає близько 60 тисяч бронемашин Joint Light Tactical Vehicle на 24 мільярди доларів. До Мінська днями прибуло дві партії китайських броньовиків CSVN-3, яких білоруси замовили близько 30. А індійська компанія GCBL Solution показала своє тактичне бронеавто на базі Ісузу. Фінська оборонна компанія «Патрія» успішно завершила водні випробування свого плаваючого бронетранспортера з колісною формулою 8x8 AMV-28A. До тестів залучили дві версії – 28-тонну та з бойовим модулем «Консберг Протектор» MCT-30. Попри сильний вітер, усі заплановані процедури зразка пройшли успішно. У Швеції відбувся перший політ дослідного зразка винищувача «Gripen-NG». ВПСШ відзвітували перед Конгресом щодо перезавантаження виробництва F-22 «Raptor», яких до 2009 року зібрали 187 одиниць. А Daily China повідомила, що вартість його конкурента п'ятого покоління винищувача J-31 складе близько 70 мільйонів доларів. Біля Парижу проходить 52-й авіаційний салон «Le Bourget-2017». В ньому взяло участь 200 офіційних делегацій та було представлено майже 2,5 тисячі експонатів. Серед них 130 літаків різного призначення. Україна показала на ньому свій Ан-132D та підписала низку вдалих контрактів. Також Білорусь уклала угоду щодо придбання у Росії партії Су-30. Американський винищувач-бомбардувальник знищив Су-22 армії Асада. Неподалік від Х'юстона розбився винищувач ВПСШ F-16, а пілот катапультувався. У Росії мінус два учбово-бойових літаки Як-130, в яких не спрацювали шасі. А в Італії під час спільних навчань НАТО у небі загорівся та впав вертоліт ВПС Польщі. Екіпаж 6 осіб вижив. Біля берегів Японії американський есмінець «Фіджеральд» зіткнувся з філіппінським контейнеровозом ACX Crystal. Командира корабля Брайса Бансона було шпиталізовано, а тіла сімох моряків знайшли у затопленому машинному відділенні. Завдяки ефективним діям екіпажу, отримавши підводну пробоїну, есмінець не затонув. Минулого року на дні біля Євпаторії знайшли 5 кораблів 19 століття, два з яких брали участь у Кримській війні. За підрахунками ООН, на планеті близько 3 мільйонів затонулих кораблів – від античних галер до свіженького російського розвідника «Лиман». Якісь помирали поодинці, а якісь утворили цілі цвинтарі. Про них зараз піде мова. Військова техніка – це надбання нації. У її розробку вкладалися величезні кошти, вчені впроваджували в неї нові технології, а моряки вчилися гідно її застосовувати. Але навіть відслуживши такий зразок, не вартий звалища, адже має залишкову вартість. Першими це збагнули британці. Ще в епоху парусних кораблів, вокруг верфей, індустрії по будівництву флота, сложилась свого роду індустрія по його утилізації. То есть даже если корабль вышел из строя, сгнил, с него можно снять детали такелажа, орудия и вплоть до того, что даже доски там продать на дрова там или на какие-то постройки. И это все приносит деньги обратно же в адмиралтейство. Очевидними причинами появи цвинтарів військових кораблів є природні катаклізми та особливості морського ландшафту. Перед ними людство майже безсиле. Так біля берегів Австралії спочили сотні суден, що стали жертвами великого бар'єрного рифу. Найбільша з них – корабель «Пандора», залишки якого знайшли 40 років тому. HMS «Пандора» – 24-гарматний корабель Королівського флоту 6-го рангу. Відомий завдяки експедиції у пошуках корабля «Баунті», який захопили заколотники. Спущений на воду 17 травня 1779 року на приватній верфі «Адамс енд Бернард» у британському місті Дептфорді. Затонув 29 серпня 1791 року, забравши життя 31 члена екіпажу та 4 ув'язнених. Тоді на піщаному острівці вдалося врятуватися 99 особам. В історії військового флоту мали місце підводні могильники, утворені з ідеологічно-романтичних причин. Наприклад, щоб ворог не отримав готові судна і технології. Так, коли Перша світова війна завершилася перемир'ям, німецький флот відкритого моря відправили на зберігання до британської бази. Екіпажі там сумлінно несли службу і лише через півроку збагнули, що це поразка. І 21 июня 1919 року
поднимают военно-морские флаги, открывают кинстоны. И в полном составе флот открытого моря идет на дно. 10 линкоров, 5 линейных крейсеров, 5 легких крейсеров и 32 эскадренных миноносца. Один линейный корабль и 3 легких крейсера. Часть кораблей англичане успели захватить, но вот основная сила этого флота, она оказалась на дне этого скапофлоу. Цей підводний скарб викупив бізнесмен і до 40-х років підняв та продав на метал майже усе. Проте не покрив свої витрати, навіть не вийшов у нуль. А 3 лінкори та 4 крейсери залишилися на дні в якості меморіалу, куди досі не пускають навіть дайверів. 13 років тому біля порту Нагасакі виявили поховання з 24 субмарин ВМС Японії. 1 квітня 1946 року американські військові затопили їх, щоб не дісталися Радянському Союзу. Найбільший підводний човен «Сентоку» Ай-402, здатний взяти на борт 3 бомбардувальники зі складаними крилами. В течение 2 месяцев нам предстояло исследовать обломки 8 военных судов, 3 танкеров и 19 грузовых кораблей. Это 3/4 потопленного флота. Это «Хэйян Мару» водоизмещением 12 тысяч тонн. Грузовики полны продуктами питания и бутылками. После атаки авиации японский гарнизон и жители Трока умирали от голода, в то время как здесь на дне бухты лежали тонны продовольствия. Так досліджували втрачений флот біля коралового острову Чук або Трук. В лютому 44-го року американська авіація 2 дні бомбила найбільшу авіаційну та морську базу Японської імперії. Тож в ході операції «Хейлстоун» близько 400 літаків та 80 військових суден було знищено або пошкоджено. Значна їх частина спочиває під водою. На дне океана мирового есть остатки российского флота, который при Цусиме погиб. Есть остатки японских кораблей, которые потерпели поражение во Второй мировой войне. Но, опять же, там, где человек может до этого дотянуться, и там, где экономически выгодно, он дотягивается, извлекает это, и там прекращается... Вот в Перл-Харборе есть кладбище кораблей или нету? Нету. 7 грудня 1941 року там затонуло 7 суден і стільки ж отримали значні пошкодження. На місці затоплення лінкора «Аризона» створено меморіал, а «Міссурі», на якому підписали акт про капітуляцію, знаходиться на вічній стоянці біля бази американських ВМС. Помещение офицерского кубрика пусто, за исключением одного деревянного сундука. Покрывающий его почерневший от времени лак предохранил дерево от разрушения. Здесь нет несметных сокровищ, за исключением вот этой горстки мелких монет, не имеющих сегодня никакой ценности, служащих скорее единственным символом того, что человек реально может ожидать от войны. Підводні цвинтарі виникали не лише через бойові дії, а й після навчань та випробувань. Біля острову Бікіні проводилися десятки ядерних випробувань. Зокрема, у липні 1946 року в лагуну, де перебувало 73 військових корабля застарілих типів, було скинуто 2 атомні бомби. Пізніше у місцевих мешканців виявили 35 захворювань, включаючи рак. Медь, которая на кораблях используется для трубопроводов, там, для специальных вентилей там, и так далее, в контакте с йодом и с морской водой, с солью, она становится достаточно сильным отравляющим веществом. На среднем траулере гражданской постройки порядка 30 килограммов кадмия. Вот. Более тяжелого отравляющего вещества, но это только мышьяк и ртуть. Вот. Соответственно, в различных приборах, в тех же судах используется ртуть, используется мышьяк и так далее. Гонка озброєнь, бідність та халатність стали основними причинами появи звалищ військових флотів у Радянському Союзі, а потім і в Росії. До бухти праці 70-х років почали доправляти списані есмінці, сторожовики, гідрографи, субмарини Тихоокеанського флоту. У 2000-му там нараховувалося 42 судна. Через 8 років взимку їх надводні частини зрізали, а 2012 року бухту все ж вирішили очистити. Цвинтар субмарин на Кольському півострові спіткала подібна доля, але найбруднішим та найнебезпечнішим вважається могильник підводних човнів у Східному Сибіру, на узбережжі Карського моря. І зникнення цих жахливих місць ближчим часом не передбачається, адже на планеті щомісяця спускають на воду нові військові кораблі та субмарини. Наступного тижня дізнаєтесь про фрегат «Гетьман Сагайдачний» та бойових роботів. А на сьогодні це все. Дивіться нас та радьте друзям. Побачимось!